Хочуть дізнатись, чому добудовують мансардний поверх. Учасники молодіжних громадських організацій Тернополя зустрілись зі священнослужителями. У маршрутках і тролейбусах Тернополя призупинили можливість розраховуватись телефонами та годинниками. У чому причина? Воїн з Тернопільщини Ігор Гринчук отримав орден за мужність. Біля архікатедрального собору на вулиці Сагайдачного у Тернополі зібралися майже два десятки представників молодіжних громадських організацій. Розповідають, прийшли сюди, щоб отримати відповіді на запитання щодо реставрації будівлі колишнього домініканського монастиря. Зокрема, хто був ініціатором реставрації, чи передували цій реставрації історико-архітектурні дослідження та чому не було громадських слухань. До людей вийшли декан Тернопільського деканату Тернопільсько-Зборівської архієпархії України. Греко-католицької церкви отець Віталій Козак та помічник економа Тернопільсько-Зборівської архієпархії УГКЦ отець Петро Порохонько. Вони розповіли, хто був ініціатором реставрації Домініканського монастиря та як у проєкті реставрації з'явився мансардний поверх. Архітектор запропонував, Мінкульт це потвердив. Мінкульт дав пораду змінити дахи і довести їх до певних рівнів. І Вербовецький знову ж таки продовжив розробляти цей проект. Перший варіант, який запропонував архітектор для того, щоб зробити реставрацію, відновлення, ремонтні роботи, це був такий варіант. Отакий варіант був. І коли подали паспорти фасадів, чи як правильно сказати, фасади подали на затвердження, тобто показати, ознайомити, звернули увагу, щоб їх потрібно трошки змінити відносно будинок, який ми маємо до зараз колишній народний рух, і ті висоти їх віднесли, змінити щось до такого рівня. Тобто змінити фасади, їх піднести до гори, щоб вже було комплексно. На запитання, чи проводили обстеження будівлі монастиря і на основі чого зробили висновок про її аварійний стан, Петро Порохонько відповів. Я, наприклад, не спеціаліст архітектури, я не спеціаліст в будівництві. Якщо ви бажаєте почути фахову думку спеціаліста, який за це як ГАП, як генеральний підрядник несе відповідальність, який рекомендував певні речі для того, що мало бути зроблено, чи планується бути зроблено, так? Тому, відповідно, він може пояснити, які робилися дослідження фундаментів, які робилися дослідження сканування стін. Петро Порохонько також розповів, на підставі яких документів проводять реставрацію будівлі колишнього домініканського монастиря. Від Мінкульту є дозвіл, один дозвіл на розроблення проекту і затвердження проекту від Мінкульту. І від Державної архітектурно-будівельної інспекції також є дозвіл на виконання будівельних робіт. На зустріч зі священнослужителями прийшов архітектор за фахом Кирило Чуйко. На будівлі такого роду мусять згідно законодавства проводитися архітектурні конкурси. Це будівлі, які мають значний вплив на міське середовище або знаходяться в охоронних зонах пам'яток. Ну тут відповідно це і пам'ятка. Також вимагають такі будівлі проведення громадських слухань, публічності. Такі речі все-таки варто обговорювати з громадськістю, тому що такою проблемою я тут бачу відсутність публічності, що фактично люди дізналися про роботи на об'єкті, коли вже стояв паркан і висів банер цей. Прийшла на зустріч і тернополянка Леся Чернець. Оскільки бачимо в цьому новому проєкті, що має відбутися зміна оцієї об'ємно-просторової композиції, це, наскільки я там почитала, це може в майбутньому зняти з цієї пам'ятки статус національної. І, відповідно, ми втратимо одну з п'яти пам'яток таких значних у нашому місті. Просили надати нам деякі документи, відповісти на деякі конкретні запитання. На жаль, на більшість запитань ми не отримали відповіді, оскільки кажуть, то ми за це не відповідаємо, відповідає інший орган, ми цього не знаємо, ми не компетентні. І відповідно сьогодні намагалися на зустрічі зрозуміти, з ким ж громада має спілкуватися, чому були пропущені громадські якісь слухання. Нагадаю, ми надіслали інформаційний запит до Міністерства культури та інформаційної політики України, аби з'ясувати, чи ця реставрація законна і чи давали вони на неї дозвіл. На відповідь чекаємо. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. Відсьогодні у Тернополі призупинили оплату за допомогою NFC-пристроїв. Це телефони, годинники та фітнес-браслети. Кондукторка Ангеліна працює в тролейбусі, що їздить за другим маршрутом. Жінка каже, станом на 12:00 у 12 пасажирів виникли проблеми з оплатою.
Ми всі, люди платили, комусь гроші віддавали, та й платили пасажири, сусіди, як мали нас на рахунку, та й все. Тернополянка Катерина розповідає, громадським транспортом їздить щодня. Я оплачую через карту тернополянина, в мене вона зроблена вже дуже давно, або через цей одноразовий квиток, якщо в разі, ну, це якось, не знаю, нема грошей на ній. Через телефон я оплачувала в 1А, якщо я не помиляюся, через оцей такий термінал, що висить, і пройшла оплата прекрасно. Сьогодні? Так. Тернополянин Олександр чекає з другом на транспорт. Розповідає, що використовує різні варіанти оплати проїзду. Ну, я думаю, ця ситуація не є критичною, бо в нас є інші варіанти – проїзні, карти чіповані. Тобто це не є критично, просто треба до цього звикнути. Як колись ми відзвикали від готівки в транспорті до електронних носіїв. І, ну, я думаю, що все буде добре. За словами директора товариства, яке займається системним зв'язком, причина в оновленні програмного забезпечення банку, що обробляє такі платежі. Не всі, ну, грубо кажучи, зараз не може працювати коректно. Тобто за цією банківською, за NFC-міткою не прослідковується банківська карта. Але це тимчасово, зараз вони займаються усуненням цих там недоліків, вдосконаленням програмного забезпечення і, відповідно, наразі можна розраховуватись банківською картою фізичною, а через деякий час, коли будуть усунуті технічні нюанси, можна буде користуватись знову ж не всі. Нагадаю, у громадському транспорті Тернополя діє безготівкова оплата за проїзд від жовтня 2021 року. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. На подвір'ї будинку, у якому живе подружжя Тетяни та Ігоря Гринчуків, нас зустріла дружина військового та лабрадор Арчі. Жінка каже, собака сумує за господарем, який зараз захищає батьківщину. Чоловік завжди його з собою всюди, там на футбол ми йшли, ми брали його з собою, десь на ставок, на річку, постійно. Ну, зараз скучає, звичайно, за ним. Повномасштабна війна застала подружжя за кордоном, розповідає Тетяна. Тоді чоловік працював будівельником. Як тільки дізнався, що формуються загони тероборони, вирішив повернутися в Україну. Він сказав, я не можу тут, як я зможу дивитися своїм дітям в очі, якщо я буду тікати, ховатися, а в нас почалась війна. Чоловік зараз на передовій, розповідає жінка. Каже, інколи він не виходить на зв'язок по кілька днів. Жінка, куди тебе до татка дзвонить? На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Деколи, як не виходить на зв'язок 2-3 дня, я вже всі месенджери описую і потім сиджу і дивлюся. Чи десь дійшло, чи вже прочитав, чи ні, ну, дуже хвилююся. Ігор Гринчук служить молодшим сержантом у 65-й окремій механізованій бригаді. Він командир взводу. Під час виконання бойових завдань двічі був поранений. А нещодавно військовослужбовець отримав президентську відзнаку – орден за мужність. Емоцій дуже багато, переповнювали. Діти зразу дуже хотіли хвалитися. Мама скидає нам фотографії, ми хочемо всім друзям своїм показати. Чоловік завжди говорить, що він прийшов та не за нагородами, не за званням. Він прийшов робити свою роботу і захищати нас, захищати своїх дітей, своїх батьків, свою державу. Поки Ігор Гринчук захищає Україну від окупантів, Тетяна підтримує чоловіка та його бойових побратимів. Стараюся кожного місяця якусь посилочку, щось домашнє, якісь тушоночки. І хлопці ось так з вдячністю вирішили мені розмалювати і підписати з побажаннями прапор. Хлопці є з Мелітополя, от, є з Вінницької області, з Одеси, Тернополя, з Кропивницького. Ну, можна сказати, що з Миколаєва, зі всієї України. Підтримують тата і донечки. Ми дуже скучаємо за татком і хочемо, щоб він скоріше приїхав додому, щоб закінчилась війна і ми виграли в цій війні. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина. Микола Кафтан завершує мурал на фасаді 6-ї школи Тернополя. Це портрет українського співака Назарія Яремчука. Саме його ім'я носить цей навчальний заклад. Художник змальовує Яремчука з фотографії. Каже, працює на висоті 10 метрів вперше.
Для муралу Микола використовує фасадні фарби. Розповідає, вибирав стійкі до сонця та вологи. Розмір портрету 5 метрів на 4. 5 висотою і 4 шириною. Вибрали, який образ найбільш такий впізнаваний Назара Яремчука. Складність полягає в тому, що саме тільки око пів метра має. І ти коли малюєш зблизька, тобто ти загального портрету не бачиш. І відійти я не можу, бо тут рештовка. То мушу збігати вниз, дивитися знизу, загальний вираз. Потім ще мушу зняти ці перекриття дерев'яні, бо вони теж заважають. Намалювати мурал на фасаді 6-ї школи хотіли ще до повномасштабного вторгнення Росії, розповідає директор закладу Олександр Остапчук. Для цього учнівське самоврядування подало таку ідею на шкільний громадський бюджет, щоб профінансували мурал з міського бюджету. Проте з початком повномасштабної війни фінансування припинилося і відновили його тільки тепер. На ту суму, яка була запропонована, це 40 тисяч гривень. Діти зупинилися на цьому, тому що ми хотіли, окрім того, що є фотографії, музей Назара Яремчука, створити пам'ятник, побудувати пам'ятник Назара Яремчука. Але оскільки не знайшли ми людей, які змогли би передати зовнішній вигляд обличчя Назара Яремчука в камені, там в бронзі чи в будь-якому іншому матеріалі, то вирішили зупинитися на такому варіанті. Сфотографувати мурал прийшла Зоряна Стандрет. Цьогоріч дівчина закінчила 5 клас. Я дуже рада. Мені набагато більше це подобається. Разом з доньками прийшов подивитися на мурал і Віталій Кулешко. В 6-й школі чоловік працює вчителем математики. Також цьогоріч у 1-й клас йде його дочка Дарина. Це є символ нашої школи і це є людина, яка точно цього заслужила. Назарій Яремчук – це видатний співак. Він написав «Червону роту». Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Волонтери з Франції привезли у Максимівку з Бораської громади медикаменти, спальні мішки та каремати, а також милиці та візки для військових. Організувала допомогу Олександра Гуль з Тернополя. Каже, 11 років живе у Франції. Допомогу почали збирати з початком повномасштабної війни, розповіла Олександра Гуль. Цього разу було закуплено на 6 тисяч євро, були закуплені каремати, були закуплені спальники, були закуплені таблетки для очищення води, це все рюкзаки воєнні на 60 літрів, також це все було закуплено нове. Допомогу із Франції приймають члени громадської організації «Максимівська ініціатива». Вона діє вже 10 років. Розпочинали діяльність зі збору допомоги для учасників Революції Гідності, розповів голова організації Михайло Хомишак. За його словами, під час найближчої поїздки на передову доставлять продукти та страви із волонтерської кухні. З самого початку то ми їздили, саме лично я їздив сам з хлопцями, приблизно десь 12 разів. А потім не мали можливості такої, не мали здоров'я, тому передавали. По прошлому році більше 17 тонн своєї продукції. Щодня на волонтерській кухні в Максимівці працюють 8 місцевих жінок. Готують страви для військових. Продуктами, кажуть, допомагають фермери. Працюємо для хлопців вареники, гречаники, жаримо, пироги всякі, бараболяники, зрази. Все, що канапки з чорного хліба з салом. Все, що заказують, що все робимо. Стараємося, допомагаємо по дзвінку, коли треба, Міша нам дзвонить, то тоді треба. Ми і в суботу працюємо, у нас нема такого, щоб ми там і неділю працювали. Раніше, каже Любов Петровська, вареники складали у пластикову тару, а зараз сортують у вакуумні упаковки по 25 на день. Дуже довго зберігається, можна його заморозити, можна і свіжий зразу, якщо треба, то зразу хлопцям сьогодні робимо, завтра везуть. Крім страв, учасники Максимівської ініціативи виготовляють на фронт і буржуйки, розповів Михайло Хомишак. За його словами, за минулий рік передали 260 таких виробів. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.